Дякую. Моя доповідь присвячена функціям, які неперервні або майже скрізь неперервні. Такими ми цікавимось багато років поспіль, але саме такі функції, які як завгодно малому проміжку області визначення мають багатими множини особливостей різного роду, диференціального, структурного, варіаційного тощо. І ось об'єктом дослідження, основним об'єктом дослідження є така система функціональних рівнянь, визначена, ви бачите її, да? Визначена чотирма послідовностями дійсних чисел. Причому послідовності у нас двосторонні. Отут n має бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І так, зазвичай такі системи лише при деяких значеннях оцих параметрів, а ними є послідовності, мають гарні в лапках розв'язки. І ось один з основних результатів такий: якщо послідовності задовольняють чотирьом умовам, ось послідовність θ n, це додатні дійсні числа в сумі рівні одиниці. Ця послідовність породжує послідовність Bn ось такою рекурентною формулою, і ось формула n-го члена. Якщо члени послідовності Pn є такими, що модуль менші одиниці, а сума членів послідовності дорівнює одиниці, ця послідовність породжує послідовність сігма n. Разом з тим, четверта умова має нам гарантувати те, що кожна сігма більша нуля, то система у класі неперервних на інтервалі 0,1 функцій має єдиний розв'язок. Ну, кого б могла зацікавити така задача? Напевно, фахівців у галузі теорії динамічних систем, а також теорії функцій, якщо ми будемо акцентовано вивчати властивості такої функції, що є розв'язком. Нижче я наведу аналітичний вираз цієї функції. І так, надалі ми вважаємо, що умови цієї теореми виконані, і ми маємо єдину функцію, яка задовольняє ось таку систему функціональних рівнянь. Приклади таких послідовностей, для яких виконуються ці умови, навести дуже просто. Можна забезпечити те, що послідовність θ n буде породжуватись одним, скажімо, ірраціональним параметром, як і послідовність Pn.
Але хотів би зазначити, що при умові, коли P і дорівнює тета і для будь-якого цілого і, то розв'язком буде така лінійна функція. В темі доповіді є словосполучення «геометрія чисел». Для обґрунтування цієї теореми якраз і використовується геометрія чисел. Ну, з метою вивчення властивостей функції, давайте ми введемо такі позначення та означення. А – це цілі числа. Ми називаємо цю множину алфавітом. L – нескінченний декартів добуток – це простір послідовності елементів алфавіту. І має місце така теорема. Для будь-якого числа x з інтервалу 0,1 існує єдиний скінченний набір цілих чисел або єдина послідовність цілих чисел, такі, що число x подається у вигляді суми 2 або ряду 3. Ви бачите, що елементи цього набору ось тут фігурують в індексах. Оскільки набір скінчився, оця порожня множина символізує закінчення. Якщо ж ми маємо послідовність, то x кодується оцією послідовністю цілих чисел. Оце символічне зображення ми називаємо бета-зображенням числа x. Ну ось розклад числа в 2 або в 3 називається бета-представленням, а символічний запис бета-зображенням відповідно скінченним або нескінченним. При цьому альфа n називається n-ною цифрою цього зображення. З єдиності B зображення випливає, що кожна цифра є функцією числа, що зображається. Традиційно для різних зображень, різних систем числення вводиться оператор лівостороннього слугу цифр зображення та правостороннього. Оператор лівостороннього слугу означується рівністю. Ось аргумент мав зображення альфа 1, альфа 2 і так далі. Перша цифра зникла, всі решту посунулись вліво на одну позицію. Аналітичний вираз цієї функції ось такий, і здається, що вона є лінійною, а насправді оцей коефіцієнт залежить від першої цифри, тому на деякій множині вона лінійна. Я трохи нижче про це скажу, де вона лінійна, а отже, вона поки що для нас кусково лінійна. Оператор правостороннього слугу з параметром i – це функція означена ось такою рівністю, де цифри посуваються вправо, звільняючи позицію першої цифри для параметра i. Аналітичний вираз цієї функції ось такий. Звертаю увагу на те, що ось це у нас фігурувало в визначенні системи функціональних рівнянь. Ось в якості аргумента саме такий підхід дозволяє побачити, що насправді оцей вираз дає нам значення оператора правостороннього слугу.
корисними для цього зображення є такі поняття, як циліндр. Циліндр рангу М з основою С1, С2 і так далі, СН, це множина всіх чисел інтервалу 0,1, що мають або скінченне, або нескінченне безображення перші М цифр, яких є С1, С2 і так далі, СН відповідно. Тобто формально ця множина записується таким чином. Саме B-циліндри розкривають суть геометрії зображення. Безпосередньо з означення циліндра випливає, що кожен циліндр М-ного рангу є об'єднанням нескінченної кількості з циліндрів М плюс першого рангу. Ви бачите, тут додавалась цифра І. Порядок слідування циліндрів визначається рівністю. Власне, тут, так, тут супремум, а тут мінімум, інфімум досягається. Циліндр є піввідрізком з кінцями А і Д. Кінці ось виписуються. Піввідрізок, ну, це проміжок, у якого лівий кінець входить, а правий ні. Ось як виражається Д. Ну і звідси безпосередньо випливає третя властивість циліндра, що його довжина ось така. Ну, а основне метричне відношення це відношення довжини. Тут мав би бути модуль циліндра М плюс першого рангу, який належав циліндру М-ного рангу, ось цього. Це відношення залежить лише від останньої цифри, не залежить від рангу, не залежить від якості основи. Наслідком попередніх властивостей є те, що коли ми маємо нескінченну послідовність цілих чисел, то система вкладених циліндрів дає нам єдину точку. Ну от циліндричні множини допомагають з'ясувати геометричний зміст цифри, її вагу. І циліндри, власне, задають систему подрібнюючих розбиттів відрізка інтервала 0,1. І тепер, використовуючи циліндри і циліндричне зображення чисел, ми можемо довести, що та неперервна функція F, що задовольняє систему 1, має ось такий аналітичний вираз. А з єдиності зображення випливає єдиність розв'язку системи функціональних рівнянь. Ну, а тепер, маючи аналітичний вираз функції, ми можемо розглянути її властивості. Властивості функції визначаються двома послідовностями. Послідовністю θ n і послідовністю pn. Якщо серед членів послідовності pn немає від'ємних елементів, тобто всі додатні або окремі нулі, то функція f є функцією розподілу на відрізку 0,1. Тобто вона монотонна в нулі набуває власне нульового значення в одиниці одиничного. І те, що вона неперервна, було вище сказано.
Якщо в послідовності існує принаймні один нуль, то міра Лебега множини несталості функції, тобто доповнення до об'єднання інтервалів сталості, рівна нулю. А отже, функція f є функцією кантерівського типу, сингулярною функцією кантерівського типу. Сингулярною має похідну майже скрізь рівну нулю. Якщо функція f є функцією кантерівського типу, а це буде тоді, коли серед членів послідовності будуть нулі, а x випадкова величина рівномірно розподілена на відрізку 0,1, то випадкова величина як функція з випадковим аргументом x має чисто дискретний атомарний розподіл, атомами якого є точки виду. Значить, ось це аргумент, а оце значення функції. І оця точка є атомом, а вага, маса цього атома – це довжина ось такого циліндра. Якщо серед членів послідовності Pn існують від'ємні числа, то функція f є функцією необмеженої варіації. Якщо серед членів послідовності Pn немає нулів, але є від'ємні числа, то функція f є ніде не монотонною, тобто немає жодного, як завгодно, проміжка монотонності. Якщо серед членів послідовності Pn існують від'ємні числа і нулі, то функція f є функцією необмеженої варіації, яка не має проміжків монотонності за виключенням проміжків сталості. Наступна лема говорить про структурну фрактальність графіка цієї функції. Якщо серед членів послідовності Pn нулів немає, то функція f є структурно-фрактальною множиною, то графік функції є структурно-фрактальною множиною. А саме, він є n-самоафінною множиною з наступною структурою самоафінності. Графік розпадається на зліченну кількість частин, кожна з яких є афінною копією всього графіка. І те афінне перетворення, яке переводить весь графік в його оцю іту частину, задається такими формулами. Саме структурна самоафінність дозволяє довести, що інтеграл цієї функції на відрізку 0,1 обчислюється за такою формулою. Ви бачите, члени послідовності ось тут фігурують тета, п і сігма. Дякую за увагу.